Показую заточку сверла. Ось так воно виглядає, і по факту у нього дві ріжучі кромки на одній стороні спіралі. Заточено на око. Відповідь на питання, як досягти такого успіху, досить прозаїчна. Купіть нове сверло. Один наждак, другий наждак. І намагайтесь повторити ось таку ріжучу кромку. Я впевнений, у вас вийде. Також можете використовувати ось такий шаблончик. Найлегше навчитися на діаметрах десь близьких до 10-12 мм. І отримавши гарний результат, будь ласка, не зупиняйтесь на досягнутому.